На в'їзді в Чорний острів на стіні колишнього млина тематичний мурал з історії селища та пам'ятний знак борцям за волю України. Його встановили на місці смертельного поранення полковника Генштабу УНР Євгена Машковського в бою між його та Червоною арміями. Було це 100 років тому, і вірогідно саме тоді в католицький храм 1820 року втрапив снаряд, який застряг у стіні та досі там, розповідає настоятель костелу отець Віктор, який каже, більше шкоди храму завдали в радянську пору, скинули хрест, викинули орган. Настоятель відчиняє кілограмовим ключем замок дубових дверей. Так що 200 років збереглися відносно дуже добре. Прихожан в костелі близько 300 з Чорного острова та навколишніх сіл. Отець каже, коли храм будували, католиків було багато. Понад 5000 вірних. То такий храм великий був потрібний. Протоієрей Віталій, настоятель Православної церкви 1775 року, показує ікону, подаровану храму козаками в 1784 році. Богородиця Ісус на ній у вишиванках, в руках Спасителя три вишеньки. Священник каже, образ чудотворний, зціллює від безпліддя. Про що, розповідає, має записані свідчення подяки жінок. У селищі за часів графа Пшездецького, розказує отець, було три церкви, костел та три синагоги. Пан хотів, щоб все було. І костьол, і церква, і синагога, і центр, і школа, і все остальне. Всі плани змінила з приходом сюди Російської імперії. Бо це була така політика шовіністична, політика поглощення всіх народів, знівелювання національних меншин. Найбільшою була юдейська громада, 74% населення. У приміщенні теперішньої кав'ярні у цьому тоді єврейському кварталі була релігійна єврейська школа та сиротинець для 17 дітей із Проскурова. Ним опікувалася графиня Єлизавета Пшездецька. У маєтку графів тепер музеї, краєзнавчий та байкаря Леоніда Глібова. Він вчителював у дворянському повітовому училищі, доки за байку сатиру на графа його не звільнили, розповідає доглядачка музейних фондів Неоніла Молодніцька. Історія Чорного острова дуже багата і подіями, і цікавими людьми. За її словами, маєту графі та музей Глібова до карантину відвідували екскурсії не тільки з України. Туристи із Голландії, із Польщі приїжджали. Тобто, якби ще розширити інфраструктуру Чорного острова, щоб якось популяризувати, ну а для цього треба самперед, я так думаю, реконструкцію самого палацу. Хмельницький краєзнавець Дмитро Казанцев говорить про величезний матеріал для досліджень істориків в селищі, перша згадка про яке датується 1366 роком, та про привабливість історичних об'єктів для туристів. На жаль, стан такий, ви бачили самі, що треба, ну, для цього, щоб зробити качественний ремонт, то треба гроші. Реконструкція розпочнеться наступного року, запевняє спеціаліст виконкому Чорноострівської селищної ради Анатолій Біліванцев. З його слів, за гроші громади виготовили проєктно-кошторисну документацію на ремонт і реставрацію палацу. Він вже на слідуючий рік внесений в реконструкцію проєкту «Велике будівництво». Стосовно інфраструктури, каже Анатолій Біліванцев, то туристи можуть відвідати екобазу в селі Миколаїв. Тут онук місцевої жительки Юрій Стафійчук створив на 6 гектарах навколо бабусиної хати корисну для здоров'я базу відпочинку. У нас є кури, в нас є гуси, в нас є качки, які вирощуються на натуральних продуктах. Корова в нас є, є молоко, сметана. Ну, це все для людей. Крім гастрономічного, тут можна отримати природознавче задоволення. На базі повсюдно дикі птахи й тварини. Куратор туристичної галузі Хмельниччини Ігор Петраш каже, Чорний острів має великий туристичний потенціал. Ми аналізували, хто до нас приїжджає. Місто Києва, Запоріжжя, є Дніпропетровськ. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.